Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу предложити вам дуже вкусний пирог. Він не тільки вкусний, але ще й красивий. І цим рецептом ділюся з вами. І так, дивіться, що мені треба. 300 грам творога. Творог може бути як домашній, так і магазинний. У мене магазинний. Далі. 3 столових ложки сахарної пудри. В творах, я зараз буду віддільно це робити, іде ще одне яйце я буду вбивати. Потім пакетик ванільного сахара. Для тіста мені треба 300 грам муки просіяної вищого сорта, 120 грам кефіра любої жирності, 120 мл кефіра, 120 мл рафінованої олії, 180 грам сахара, щепотка солі, 10 грам розрихлителя, 4 штуки яйця. І ще мені треба буде вишня. Ну, в моєму випадку, у мене вишня морожена. Небагато так я взяла собі. Ви беріть ті ягоди, які у вас є. Хочете свіжі, хочете морожені. Дивіться, це по желанню. Начну з творога. Вбиваю сюди одне яйце. Добавляю ванільний сахар. Добавляю сахарну пудру. І тепер мені треба хорошенько все блендером взбити. Зараз я вот так вот промну, щоб пудра у нас у воздух не взлетіла. Вот така гладка маса сиркова получилася. Тепер я цю масу набираю в кондитерський мішок. Просто перелажу її сюди і відставлю в сторону. Поки вона мені не треба буде. Вот так вот набрала я в кондитерський мішочок і поки відставляю в сторону. Вбиваю в миску 4 яйця. Добавляю сахар і добавляю щепотку солі. І хорошо все міксером взбиваю в пишність, до пишності. Все, от до такої степені я збила яйця. І тепер добавляю кефір сюди. Олію без запаху теж сюди. Добавляю муку всю сразу. Можна змішати з розрихлителем, а можна і так просто зверху розрихлитель посипати. Тепер хорошо опять міксером я пробиваю. Все, всі інгредієнти хорошо змішались. І тепер я беру форму, в якій буду випікати. Я її помазала сливочним маслом і чуть-чуть от так от припилила мукою. Тепер виливаю це тісто у форму нашу. Воно таке, бачите, виходить як густа сметана. Так, тепер зверху на пірог мені треба нанести творожну сіточку. Як я це роблю? Я от так. Акуратненько, не спіша, рисую цю сіточку. Тепер робимо такий красивий ободок по кругу. І тепер от так от ставимо вишеньки, де вам подобається, ну от так, от тут. І тепер цей пірог я ставлю в духовку на 180 градусів температура на 40 минут. Все. Пірог готовий, вже ж пашка виходить суха. Ось, бачите. Дивіться, яка красота вийшла, який красивий пірог вийшовся. Просто прелість. Пишний, хорошо підпікся, він ще гарячий. Вистиг мій пірог і тепер я вам покажу, який він всередині. Ось такий от, бачите? Ось такий красивий. Класненький. Він ще парує. Пробуємо наш пірог. Ріжеться м'яко. Видно, що буде вкусний, я вже бачу. Дно от таке хороше, бачите, пропеклось хорошо. М'який, ніжний, з приємним таким, ну, сливочним вкусом. Ну, вкусний. Попробуйте такий пірог. Вам подобається, я уверена, що подобається.
будете в восторге. Хочете вишню ставте, хочете малину ставте, хочете смородину, ежевику, що у кого є, то й ставте. Я рекомендую приготовить такий пирог. И кому понравилось видео, ставим лайк, подписываемся на канал, заходим в Viber, Facebook, в Telegram. И всем пока!